шановні учасники конференції та всі присутні у цьому залі. Ольга Козир, 4-й курс, Інститут іноземних мов. Протягом останніх подій ми побачили, якою потужною і дієвою силою стало українське студентство. Аудиторні завдання перетворилися у внутрішню готовність боронити свою країну. І щоб цей запал і ентузіазм молодих людей не зник, необхідно знайти силу продовжити цю боротьбу вже в інших умовах і іншій формі. Мені не хочеться говорити сьогодні про культурно-масову роботу, яка і так буде відбуватися. Це для забезпечення якісного і цікавого проведення дозвілля та втілення творчого потенціалу студентів. Сьогодні акцент зовсім на іншому. Студенти призвичаїлися до закорумпованої і закоренілої системи освіти, де студент залежний від тих чи інших умов і в першу чергу від власного небажання щось змінити. І допоки знання не перестануть вимірюватися грошовими еквівалентами і знайомствами, допоки студент не закінчить звинувачувати викладача, предмет, все на світі, окрім себе, зміниться небагато. Кожен з нас відповідальний за власні думки і за власні вчинки. Нам необхідно налагоджувати співпрацю з університетами країни, нам необхідно обмінюватися досвідом студентськими самоврядуваннями, вузами і знаходити можливості для розвитку інтелектуальних і творчих здібностей студентів. Саме це має стати запорукою наших дій, запорукою наших успішних дій. І ці зміни свідомості не відбудуться через рік, через 2, через 3. Я не можу і не буду обіцяти утопічні речі. Це і складний, і довготривалий процес, але його необхідно розпочати. І я прошу вас надати шанс мені разом з вами це зробити. І я дякую Івану Херовичу за все те, що він зробив на посаді студентського ректора. І дякую за стимул і мотивацію продовжити те, що було розпочато. Дякую.